За останню добу діагноз коронавірус почули 963 жителі Одеської області. Кількість інфікованих з початку пандемії зросла майже до 68 тисяч. Побороти недугу за добу не змогли 19 жителів регіону. Загальна кількість летальних випадків від ковіду в області становить 996. За результатами ПЛР-тестування вилікуватися від коронавірусу вдалося 2247 пацієнтам. На стаціонарному лікуванні в опорних інфекційних відділеннях Одеси перебувають 256 хворих та 21 особа з підозрою на коронавірус. Вільними залишаються 75 ковідних ліжок.